7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни знову гаряче. Лише за минулу добу окупанти випустили по українських позиціях більше 300 снарядів та мін. Від початку року це найбільш інтенсивні ворожі обстріли. Найманці били з артилерії по Лебединському і Водяному на Маріупольському напрямку. На Луганщині вели вогонь з мінометів різного калібру. Одного військового поранено, повідомили у штабі. За даними розвідки, ворог готує загострення перед президентськими виборами. Сили операції об'єднаних сил перебувають у підвищеній боєготовності. Армійці відпрацьовують можливі сценарії розвитку подій. Як усе відбувається, бачив Руслан Смещук. Один із полігонів прифронтової зони. Тут відбуваються навчання із координації спільних дій за участю тих підрозділів та видів озброєння, які зазвичай не застосовуються на лінії фронту. Розпочати командно-штабне навчання з практичним тренуванням військових частин. Це 8-ма і 20-та загальної військової армії Збройних сил Російської Федерації. Їх військові частини знаходяться безпосередньо в безпосередній близькості вздовж державного кордону. Крім того, тренуються різноманітні підрозділи резерву. За легендою навчань, супротивник спробував прорватися на окремій ділянці фронту. Для нейтралізації загрози застосовують бронетехніку, артилерію та навіть авіацію. Щодо підготовки їх до ведення сучасного. А вже після того під прикриттям артилерії, танки та інші панцирники добивають ворога. Наразі різноманітні резервні та відведені згідно з мінськими домовленостями підрозділи перевіряє командування операції об'єднаних сил. На час проведення масштабних російських навчань і уздовж кордону, і на непідконтрольних територіях українські війська на піку швидкісного реагування. За півгодини на нашій техніці ми будемо дуже швидко, щоб відразити удар ворога. Також, за даними української розвідки, російські найманці у березні, напередодні президентських виборів, готуються загострити ситуацію тут, на сході. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Новини, телеканал «Інтер». Чорна дата в історії України. 5 років тому у центрі Києва силовики відкрили вогонь по активістах, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, 18-20 лютого 2014-го загинули 106 людей, понад 1000 були поранені. Пам'ять героїв Небесної Сотні вшановують по всій Україні. У столиці відбудеться молебень за загиблими та пелюсткова хода, під час якої місця розстрілів майданівців посипатимуть трояндовими пелюстками. А ввечері на алеї героїв Небесної Сотні засяють спрямовані у небо промені гідності. Сьогодні відбудеться засідання Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. По суті, вперше в історії Генасамблея розгляне це питання комплексно, з усіма нюансами. Внесення його до порядку денного ініціювала українська сторона і домагалася цього рішення кілька років. Дипломати кажуть, це було непросто. Саме сьогодні, 20 лютого, 5-ті роковини початку збройної агресії Росії проти нашої держави. Делегацію України очолюватиме президент Петро Порошенко. Він виступить із промовою перед країнами-членами ООН. Початок засідання запланований на 17-ту за київським часом. Також сьогодні відбудуться зустрічі Порошенка з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерішем і головою Генасамблеї ООН Марією Еспіносою. Зрозуміло, що президент викладе наше бачення, хронології, причини цієї, тобто чому Росія пішла на агресію, що трапилось за ці 5 років. Але головне – це як зупинити цей конфлікт. І тут, знову ж таки, думка про розгортання миротворчої операції під егідою ООН, про це президент обов'язково скаже. І нам важливо почути, що скажуть інші країни. Вирок у справі смертельної ДТП в Харкові суд оголосить орієнтовно 26 лютого. Дебати завершили напередодні. Слідство встановило провину обох водіїв. Олена Зайцева перевищила швидкість і летіла на заборонений сигнал. Геннадій Дронов різко стартував на жовтий і не впевнився в безпечності руху. Під час засідання виступили всі 3 адвокати Зайцевої. Прикінцеве слово сказали й самі водії. Нагадаю, аварія сталася в жовтні 2017-го. У середмісті Харкова на перехресті позашляховик Зайцевої зіткнувся з Volkswagen-дроном.
Романова та вилетів на тротуар. Як наслідок, загинули шестеро людей, ще шестеро були травмовані. Да, я не признал вины в том, что произошло своей вины наступление этого ужаса. Но я осознаю все, осознаю свое участие в этом и раскаиваюсь. Я чувствую свою вину, конечно, никогда больше не сяду, я не просто речь выпустила. Я действительно искренне раскаиваюсь, и поэтому я признаюсь искренне, и буду стараться здесь спасти семью, попросить их обновить своих возможностей. Чотирьох лижників витягли живими з-під лавини у швейцарських Альпах. Один із постраждалих у критичному стані. Обвал стався напередодні на гірськолижному курорті Кран-Монтана. За словами очевидців, під товщою снігу можуть лишатися ще принаймні шестеро людей, тому пошуки тривають. До операції залучили 240 рятувальників, поліцейських і солдатів із собаками та кілька вертольотів. Напередодні рівень загрози сходження лавини був низьким. Чому це сталося, поки що невідомо. Є два можливих сценарії. Перший – один із лижників міг, катаючись, викликати лавину. Другий – це спонтанне сходження снігу, спричинене кліматичними умовами. Виходячи з цього, ми уже визначимо, хто відповідальний, а також з'ясуємо, наскільки безпечні підйомники. У «Шанель» визначилися із наступником Карла Лагерфельда. Головою креативної студії призначили Віржині Віар, найближчу дизайнерову колегу. 85-річний Карл Лагерфельд пішов із життя напередодні у Франції. Відомо, що останні тижні кутюр'є почувався зле. Утім, точна причина смерті ікони моди ХХ століття невідома. Яку спадщину він залишив і який життєвий шлях пройшов, розкаже Аліса Орлова. Наприкінці січня Карл Лагерфельд уперше не вийшов на уклін після показу нової колекції в Парижі. Ця подія не на жарт схвилювала гостей дефіле та світові ЗМІ, оскільки починаючи з 1983 року, коли модельєр очолив модний дім «Шанель», він ніколи не пропускав привітальних виходів у фіналі. Пізніше представники бренду пояснили це втомою креативного директора. Звичайно, ми за ним скучили. Його присутність завжди створює якусь неймовірну атмосферу. Він завжди у центрі уваги. Утім, він залишив нам прекрасний подарунок, дивовижну колекцію. Тому ми дуже йому вдячні. Таке дивне відчуття. Не знаю, наче чогось бракує. Ми звикли, що він завжди виходить до гостей після шоу. Але сьогодні все інакше. Наші думки з його сім'єю. Звістка про смерть іменитого дизайнера сколихнула увесь західний світ. Модні видання, дизайнери та зовсім не пов'язані зі світом моди зірки висловлюють жаль і скорботу. Померла легенда, закінчилася епоха, пишуть у своїх дописах в соцмережах. Неймовірно сумна звістка. Карл був геніальним, дуже щедрим та добрим до мене, як в особистих, так і у професійних відносинах. Любий Карл, дякую тобі за яскраві іскри. Дякую за красу і легкість, яку ти приніс у наш світ. За кольори, яким розбавив темряву, за дотепність у ці похмурі дні. Думаю, ти б не бажав багато сліз, оберемків квітів та лаврів. Утім, за тобою сумуватимуть дуже сильно. Усьому світові і мені тебе бракуватиме. Німець за походженням, Лагерфельд зробив свою запаморочливу кар'єру у Франції. Найбільшої слави модельєр зазнав як головний дизайнер і креативний директор модного дому «Шанель». Хоча за життя встиг попрацювати не з одним світовим брендом. А 84-го року заснував власний будинок моди «Карл Лагерфельд Імпрешн». Митець створював одяг, парфуми, також прославився як фотограф. Білосніжне волосся, зібране у хвіст, темні окуляри та завужені костюми – візитівка стилю Лагерфельда з кінця 70-х. Дизайнер ніколи не був одружений і не мав дітей. Після смерті супутника життя Жака де Башера у 1989-му жив на самоті. Улюбленцем модельєра був кіт Шупет. Цікаво, що кілька років тому кутюр'є вписав вихованцю свій заповіт. І тепер, після смерті господаря, тварина отримує частину від його статків. Аліса Орлова, подробиць, телеканал «Інтер». Сьогодні вночі над землею зійшов супермісяць. Супутник наблизився на мінімальну відстань до планети, тож його диск здавався більшим, ніж зазвичай. Супермісяць назвали сніговим через пору року. За прогнозами астрономів, сьогоднішня повня найбільша цьогоріч. Дивовижне явище спостерігали та фотографували жителі всієї Європи. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.